дорогі діти, шановні гості, дозвольте свято Дня Вишиванки вважати розпочатим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. На вечірній скарбниці духовної культури українського народу є одна важлива її складова частина – це вишивка. Українську вишивку називають молитвою без слів, а сорочку-вишиванку – головним оберегом людини. В народі кажуть: «Народився в сорочці». Це значить, що людина буде щасливою. Бо сорочка – це не лише частина людського одягу нашого з вами. Це сукупність закодованої енергії, 40 божественних енергій, які допомагають творити гармонійну долю людини. В цьому житті неймовірно велика сила. Вона – символ здоров'я, краси, чистоти помислів, єднання з душею предків. Вишиті сорочки і вишиванки будуть оберігати вас, наділяти силою рідної землі. В колі мудрості, правди, добра розквітатиме квітами вдячність, возвеличувати рідне пора, заповідану предками святість. Вишивала мати синіми нитками, зацвіли волошки буйно між квітами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сторочку вишила для сина, візерунком стали квіти України. Маки і волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи країни. І верба, і калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати. Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день без світанку, я без тебе як жайвір без поля. Вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу береже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки. Сонце нам сяє, сяє.
Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна. Її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, весна ми білопінна, в ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, Кобзаре Бородина. Це моя Україна. Світ розвіяний вітрами, коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає. Посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти. Подарувала нам такий чудовий день. Над нами світить сонце і блакитне небо. Але все це нам подарували наші воїни. Наші діти, наші вихованці сьогодні захищають наше мирне життя. Сьогодні у нас в гостях представник волонтерської організації «Серця матерів» Інна Леонідівна Ковпак. Її слово. Я желаю, чтобы у вас всегда все вечера были добрые. И я очень волнуюсь по той простой причине, что впервые, наверное, я за 2 года войны и волонтерства могу видеть такое количество людей, которые, я больше чем уверена, что были не раз на палатке на Богдана Хмельницкого, приносили ребятам помощь, не раз помогали разными способами ребятам, которые защищают нашу страну от беды и не дают прийти войне в наш родной город. И благодаря им наши дети могут улыбаться, могут проводить праздники, могут радоваться жизни. И я вам благодарна всем, кто принял участие в последней акции, которую проводили к Великодню, Великодний кошик. И мы передали всю помощь на передовую, именно в горячие точки. И ребята по ходу передачи помощи подписали вам вот этот вот флаг. Растяните, пожалуйста. И я вам еще скажу другое. Я была удивлена, что на этом флаге есть подпись «Земля круглая». Мальчишки, которому 26 лет, который 1.5 года на передовой. Спасибо, что вы есть
и верите в нас, родному садику от солдата 14-й бригады Шилова Владимира 28.05.16 года. То есть, чтобы вы были уверены, все, что вы передали, мы передали на передовую. То есть, и на этом флаге есть подпись хлопчика, который выпускник садика. Да. Огромное вам спасибо от ребят, огромное вам спасибо от матерей, чьи сыновья защищают наш мирный сон. Дай Бог вам всем здоровья, удачи, а вашим и нашим деткам светлого мирного неба над головой. Всего вам доброго, спасибо огромное и низкий вам поклон. Дуже дякуємо Інні Леонідівні. Цей прапор буде допомагати виховувати маленьких патріотів Кіровограда. А свято продовжується.